Дайте мне руки! Да ну, осторожно! За задньою сидінням автомобіля виявлено поліетиленовий пакет прямокутної форми, банкноти номіналом по 100 доларів все. Задня кришня багато, що вона пошкоджена. Відчинивши даний шкафчик, банки, одна ємністю 0,5 літра, це банка з-під Coca-Cola, наповнена темною рідиною. Значить, дві інших банки, як я розумію, це банки ємністю по 1 літрі. Вони також наповнені темною червоною.